Канал The Gun TV, і я Олександр. Продовжуємо грати на карті ягодної. В общем, рішив я посіяти цибулю. Т-150 це все сіяв. Буде потім відосик окремо. Повесила білі, тому що по ізвісті сівавка їздила. Так, зараз я вам покажу цибулю. І ще я вам скажу, що поки я не сіяв, дуже багато в мене йшло насіння, ну прям багацько. Ось то така цибуля. Ціни на цибулю просто колосальні зараз. Через що я її вирішив посіяти. Але треба буде купити комбайна за 100 тисяч. І плюс до нього треба буде взяти, ну, тую фігню купити, яка саму гічку стебла обриває. Але треба сперш покропити від бур'янів. Цибуля, на цибулю дуже багато йде витрат в плані насіння. Мені здається, 3 газона пішло, 3 повних газона ось цих, а в їх там майже по 4 куба цей бункер вилазить насіння. Зараз в грошах побачимо. 4 тисячі ще, мабуть. Ну, 1007 на насіння пішло. Тільки на насіння. Не вважаючи інші витрати. Так, зараз буду гербіцидами кропити. МТЗом. Так, нам треба... Оставшу... жидкость вилити. Так, заповняємо, поставив такі пункти, дуже, дуже полезні штуки. Так, все заповнилось, їдемо на наше поле. Цибуля дуже дорога, ну, на ній можна нормальну кількість грошей зірвати. Хоч і мороки з нею буде багато. А ціна на цибулю в нас... Оп. Ну, я як навіть дивився, була 8 тисяч. Зараз 6600. Що я вам скажу, теж не мало взагалі. Так, поїхали. Все нормально, кропиться, зілля пропадає. Я не знаю, може по кругу буду їздити. Да, я буду їздити по кругу, так простіше. Тому що там стовпи і дерева, вони мішають. Зараз швидкість синтеза непогана, але там під горку зараз він буде грузитися і їхати по малій. Бачите, вже не то. За отримані гроші на цибулі, якщо, скажімо, ворогай вродить, все нормально буде, я погашу кредит і куплю нове поле, а там уже після цього буду тільки думати за техніку. Треба буде купити комбайна ще якогось, трошки більшого заниву, може навіть не так більшого в об'ємах, може з бункером більший, там бізон такий непоганий, на 5 тисяч дорогший заниву. Його можливо куплю, буде додатковий комбайн. Але що перш мені треба зробити, це віддати кредит. Купити ще якесь поле. Да, з цим модом вся техніка їздить набагато помалій на полі. Ну, не вся, та, якої не вистачає потужності двигуна. Добавляє це реалізму, звісно.
Так, і заодно ж, щоб цибулю збирати, нам треба спершу саме бадилля обрубати, а потім уже тільки комбайн напускати. Через цей ми отримуємо високу, мабуть, ціну на неї. Бо багато, скажімо, йде проблем з нею. Саме поки дійдемо до самого збирання врожаю, дуже багато треба всього зробити. І з великими витратами. Кропити від бур'яну вигідніше. Якщо ви, наприклад, не хочете вносити добриво, його треба два рази вносити, і тільки тоді ви получите такий ефект, як від одного кроплення від бур'яну. Так що бур'ян треба кропити. Якщо не кропити, то полольниками тими знищувати. Але полольниками довше, але й дешевше. На гербіциди не треба витрачати коштів. Але цей метод є, я думаю, все одно вигідніший, бистріший. Тим більш полольники, здається, працюють тільки на якійсь початковій стадії росту бур'яну. Так, а тут я зараз хочу наймита найняти. Подивитися ціни на інші опирскувачі. Можливо, на майбутнє. Надіюсь, наймит не буде плугити. Так, де є опирскувачі в нас? Так, тут нема. Хоча я і тут бачив. Ні, це не тут, а це на зілий пак є. Да. 14 метрів ширина, маленька ширина. Добре. Можна було б цього агрегата колись купити. Тільки він не вписується поки що в нашу техніку. Стару. Так, дивимось далі. Стоїться на машину, легко вичіпляється наш опирскувач. Так, я не зрозумів, можна і цею розкидати. Але ширина всього 10 метрів, що ж то є? Бо чи об'єм самої цистерни великий. Ну, це полезна штука. Так, а це теж. А, це, мабуть, уже на того трактора ставиться. 18 метрів. 36. Да, нам треба щось ось таке. А це скільки? 36 метрів. Якщо взяти 50 кілометрів в годину. 48 метрів. Да, це в нас уже круто. Комбайн. Потім для вука оця штука ще треба буде. Тернопільський. В Україні створений комбайн. Я все машину хочу купити. Можна було москвича взяти. Так як ця нива занадто ржава. Є, звісно, і така нива.
Але в цій ниві наверх платформа є, але на ній не можна нічого закріпляти. Да, звісно, краще взяти оцього буса. Або ось цього. Цей взагалі універсальний. Можна їм перевозити як і всякі продукти зернові, так і закріпляти ремнями будь-що інше. Добре, це на потім. МТ справляється. Так, а їздить, я вам покажу гаразд, що в мене стоїть. Нива. Ну, я повідкриваю ворот. Хай будуть відкриті. Хоча не всі хочуть відкриватися. Двері не відкриваються. Там зразу оказується, як я купив всю цю базу, мастерська є. Прикольно, можна зразу тут її повадити і модернізувати техніку. Дуже так корисно, багато всього тут є. В принципі, це все, це 150 ще ось до стоїть. Ну, тут ще газ 66-й. Треба прицепа прищепити, з яким він тяжко їздить, але їздить. Цибуля буде дуже довго ще рости, дуже треба ждати, треба мотати час. Хоча, мабуть, почну збирати з тієї сторони. Чому їхати далі? Нормально, звісно, тільки катаюся. Так, Остатні сантиметри. Зараз докуплю, буду докроплювати. І частина на цьому закінчиться. Буде наступна. А хоча знаєте, що зараз я включаю час, щоб йшов поскорій, так як ждати прийдеться нам багато, зупиняю ігру. Я буду ждати, поки вже цибулька не дозріє. Швидко потемніло. Забувся. Треба від стіни далі від'їхати. Розвантажити. Знову ж під'їхати, поставити. І купляти треба вже. Цю штуку десь то вона по. А, ну ось.
доставку. МТС буде всім цим заправляти. Так, 100 тисяч той агрегат стоїть, комбайн. Ніби купити щось таке, щоб заправляти техніку, бо вже мене солярки мало. Але це вже трошки потім. Так, чи я знов туди поїхав? Я ж починаю звідси. На, мінус 3000. Так, закінчую цю частину. Наступні будемо вже починати, починати збирати врожай. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал. Слідкуйте за відео. Всього хорошого і до побачення.